Дуже приємно було почути, пане голову, що ви на четвер ставите питання мораторію про продаж земель. В цьому році діє цей закон за моїм авторством. Я дякую всім депутатам, які його підтримали. Його обов'язково треба продовжити. В українців немає грошей, щоб купити землю. Влада бреше про те, що люди збагатяться, коли буде продаж земель. Тому що збагатяться, да, одиниці олігархів, які накопили величезні банки землі. А мільйони українських селян стануть ще біднішими. Я минулого тижня був на Сумщині в селі Перехрестя, Липово-Долинський район. Там аграрне підприємство, яке діє 100 років, «Надія». Сьогодні в цього підприємства «Надія» забирають останню «Надію». Упродовж кількох років їм не видають державні акти на землю. Кілька тисяч гектарів земель хочуть виставити на аукціони. А працівники цього підприємства, ветерани праці, досі землі не отримали. Тому я звертаюся і до Академії аграрних наук, і до колег-депутатів із профільного комітету. Давайте об'єднаємо зусилля, щоб вже в лютому прийняти закон, який дає право працівникам підприємств Академії аграрних наук, колишніх радгоспів, ветеранам праці на свій пай. Тому що повна несправедливість, коли два сусідні села, де був колгосп, колишні колгоспники землю отримали, а там, де був радгосп, люди землю не отримали. І таких людей сотні тисяч по Україні. Треба дати їм цю землю, щоб вона її годувала, їхніх дітей і онуків. А замість продажу землі, відновлення державних програм, підтримки розвитку сільгоспвиробництва, фермерів, аграрного устрою нашого фермерського на селі. І не треба ніякої землі продавати буде. До речі, Конституційний суд підтримав ініційовані мною і нашою командою зміни до Конституції про те, щоб аграрного устрою України визнати фермерське господарство. Я прошу поставити ці зміни до Конституції на розгляд парламенту і прийняти їх, для того, щоб назавжди зняти питання про продаж землі іноземцям і про те, щоб дерибанити на догоду влади і Міжнародного валютного фонду нашу українську землю.